Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Дрони камікадзе вже стали одним з найзапитаніших видів озброєнь нині. Журналісти «Голосу Америка» побували в Каліфорнії на підприємстві AeroVironment, де виробляють безпілотники «Switchblade», які США з минулого року постачає в Україну. Репортаж нашої колеги з «Голосу Америки» Христини Шевченко. Switchblade – надсучасні дрони камікадзе, які Америка пересилає в Україну в рамках військової допомоги, виробляють тут, у Каліфорнії, поблизу Лос-Анджелеса, на підприємстві AeroVironment. Точний, швидкий, мобільний. Баражуючий боєприпас дозволяє вражати цілі за межами прямої видимості оператора. Дрони камікадзе нового покоління Switchblade з весни минулого року почали використовувати українська армія. Головний інженер Джон Алдана, програмний менеджер Switchblade 300, показує нам цю модель дрону. Switchblade вміщується в маленьку трубку, яка сама важить близько 2,5 кілограмів. Отже, все разом важить близько 5 кілограмів. Один воїн може мати при собі 3 таких трубки в рюкзаку, а крила складаються ось так. Дрон вилітає з трубки, крило розкривається, пропелер починає обертатися, все працює на електриці і він злітає в повітря. Переведення від похідного положення до бойового займає 2 хвилини. Після того, як дрон запустили, він рухається зі швидкістю до 150 км на годину. Після досягнення місця призначення Switchblade висить у повітрі, аби знайти ціль. Завдяки камері з високою розподільною здатністю дрон передає оператору зображення місцевості, тож віддалено можна проводити розвідку території. Далі камера на дроні самотужки ідентифікує ціль і передає дані операторові. І той вже дає команду ураження. А це покращена модель Switchblade 600. Вона є більшою за розміром і має більші крила та пропелер. Цей дрон може літати на довшій відстані аж до 90 кілометрів, а також має довший час польоту. Через більшу потужність Switchblade 600 може уразити танк. Найбільшою перевагою дронів Switchblade 300 і 600 є можливість зависати у повітрі і підшуковувати кращий кут ураження. Оскільки він баражує навколо цілі, можна одразу побачити, в чому перевага. Можливо, ціль рухається, можливо, у ціль важко влучити. Але тому, що дрон блукає навколо, і оператор може чекати на кращий момент, коли з'явиться вразливий момент, ціль можна знищити. До України на замовлення уряду США компанія переслала уже понад 1000 Switchblade-ів та інших дронів типу Puma. Генеральний директор компанії Вахід Навабі розповідає, дрони камікадзе Switchblade – це один із прикладів того, як недорога, мобільна, але розумна зброя може протистояти великим арміям. Війна в Україні є найбільш неймовірним прикладом того, як набагато менша країна може боротися з супердержавою. Першочергово це дух народу, звісно, але друге – це зброя та ресурси, які вони мають, щоб здійснити місію. Україна довела всьому світу, що може перемогти. Вахід вважає, що в майбутньому українсько-російська війна може перетворитись на війну дронів, тому технології гратимуть вирішальну роль у результатах. Іранські шахеди і російські ланцети є примітивнішим поколінням дронів. Так готуються відправити в Україну замовлення на ще більш потужніші безпілотники, які наразі стали найбільшою передовою технологією компанії – безпілотники Jump-20. Ми виготовляємо їх зараз, щоб відправити їх, як тільки уряд буде готовий. У компанії кажуть, вони не просто виконують замовлення американського уряду. Допомога Україні – це особлива місія у поваленні авторитаризму. І тут робитимуть усе можливе, аби сприяти перемозі. Україна ж просить збільшити кількість дронів у пакеті допомоги до максимуму. Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко, «Голос Америки».